Поздравим поляців з уродинами Бога Всемогутнього Ісуса Христуса. В те святі дні свят, нестете мовимо ми от таких печальних речах, як польська політика і доконт вона змежа. Нестете поляці змежа вона до пальм. До пальм, товариші. Але нестете не до тих пальм, які неділя пальмовим святом, яка перед святами з мертвих стане Ісуса Бога Всемогутнього нашого, а до тих пальм, які момбоємбовські пальми, джікузські пальми і орангутанговські пальми. І нестете, хто то мові. Ну я, наприклад. Як я, по опінії віля поляків, який є тим сам орангутанговець, бо хто сам, по опінії тих, ніби так, поляків, українці сам, то джікуси, які злежли з пальм, вивчили язик польський, і через то, ну, культури польську вивчили, і через то стали ким? Ну, цивілізованими людьми. Які спустилися, злежли з джев, научили się gadać, mówić po polsku. Przedstawiciele tej szympanze cywilizacji stali na nogi. Oni stali przedstawicielami kultury, kulturowej kultury, najkulturalnej. I niestety, teraz ta kultura w wielkim zagrożeniu. A teraz co, Polacy? Znów na palmy wola кличом нас, кодовці, мамбоємбовці. Кшичом, єнчом, паскудовці, кодовці, знов поляков на пальми, до чекуства. Отворимо всім брами культури. Особище тим, хто там є ще, там, на джевах. І для чого то так, поляці, політично бжмі і сом. Наприклад, в Україні Бог обдарував Україну на кілька тижнів так он пенькношим, що ну просто ну серце радує ще. Мисля, що то за то, що Україна барже вчонка ще, враца, повраца ще, знов вкоження своєї християнські, національні традиції, решта і решта. Але в Польщі це ми віджимо. Нестете, всичко, ну не всичко, ну але віля жечі на обруд. Що нестете поляці піс для гомновців, для кодовців, гумняжовців, то окупант польський, то той окупант польський, піс для кодовців, для пиовців, для схизофреніковців, педальовців, то той окупант, якого віншошом заголосували в демократичних виборах поляці. І те кодовці зараз діляєм, як ну, радянська партизанка. Не мовімо обихам там в теренах Сталінграду стаже мовили по тим літописах, що ну, німці там, де було Поволжє, поводили себе досить мірне, взглядне, так собі до місцевих людностей, бо там переважно були німці уродзення. І партизанти радянські, щоб взбужити у людноші місцевої, зачали тих німців, ну як і всюди в Європі, але там барже брутально висадзать, забіять, німці палять вші покойові, чи же волаєм помоці до радянських партизантки, щоб прийшла німців, палила, розшалювала, подносили такий дух, але ж то окупація була, а то до порівняння, ну то демократія в Польщі. Навіть курди суперпресадна демократія, ну допустить то, що виробляємо зараз, ну бруд, ну смурдзайство то, ну свята Божого народження, як то ще назвати, я попросту
найголовніший приказ того всього, що мовлення, от нібито прерративні мовленці бивих орангутанів, а зараз, ну, українці, ну то добре. Так і же кодовці волають своїм захованням ойнеровців і ружних мамбайомбовців, таких самих, як і те кодовці. Вони волають до щенче бурд, бо у них висадзе ще всього. Опіння, слупки, смупки, в огулі там тен кшталт, цілий тен висадзе ще до киту іджі. І вони не провокують всі радикальні і кальні елементи, щоб їх зачали біч. Тих кодовців. Креєв поляло ще. Втеди знув їхній бздет. Піпшоний, пірдольнєнтий, хорий, примітивний, орангутанговський. То тен, ктурий бив є ще й до поляків, і до українців, до пальм є ще, ктурий бив, так і гжиховний. Он їх сон тен свій бред, живе он був окрувавлен і застосовався яко юж якась там політика їхня, ктуром знов пуйдом кленка, чи поляці, ну, ідіоти ружні, там, біомаса, там, пострадєцька, ружні комухи, мумухи. Кошмар. Ну, і як ми з того всього віємо, що і Рафал Зінкевич, і решта, нехтужі політологи, добре, нех бендом політологами, мовим же ОНРовці, повинні стануть як описовці, ну, жити разом, так, соловачі, ну. І круси, а ОНРовці, виходячи, без своїх тих поганських хорих банеров, не могом. І втеди, коли зачнеш ще крвава, там, якась меса, теж там, Спілбергова, біотека, тих ОНРовців і, значить, тих кодовців, вона та біотика бенчі під штандарами кого? ОНР, а ОНР де зараз? У Павла Кукіза і, якби, так, построєння піс. І то всього пшелеє ще ж то, нібито праві піс, так, ну, праві пісовські, так, то барзо подобно ОНРовські, фаланговські, те, і пісовські штандари. І втеди лайтизація, всього то вийде знов, сороше, мороше, викшиківаємо, там, педальська ідеологія, антикшущанська, хоча, чи демонструє теж католицьку ідеологію, теж антикшущанську, що треба українців всіх до невольників, десь там усунуть, Росії віддач, а ми бенджемо з Росією газ, прулі. Ну і найбарджі, чим перешкоджаємо ми, для мене, чи паскудовці, кодовці, то ми риторичні критиковать. Не там по-коляжански. По-коляжански то інна справа. Політичні, але риторичні. Критиковач тен сам піс. В справах України, в справах міжнародових, в справах Волиня. І теж критиковать рівніш там ОНР, ШМОНР і ружних тих народовців, псевдонародовців, ружних мамбаємбовців. Але зараз я їх навіть не можу і критиковати. Бо чи смрудзає кодовці, засмрудзаємо мені цілий тен кшталт політичної сцени. Бо найліпі, щоб був піс. Он, принаймні, хоч чаш би пропольська партія, там національна, націоналістична. І то великий позитив для України. Бо для України теж дуже важлива справа, і дуже кажиста справа, політична, міжнародова, геополітична, щоб Польща була, ну, під жандами піс, національна, моцна, не тільки там, як кшичуть, ми хочемо тільки американців, тільки тих ковбоїв. Ми бачили фільми о них, ми знаємо, що то такі гонорові постачі. Вони дуже вели патетичних слов мовимо, праві як ксьонс в кощелі. І ми теж хочемо того патосу, з тим патосом так приємні, як під наркотиком мешкати, жити, так то радосно, весело на серці.
Идем мы потосны, и мы шаблям всех, а мамуся, ну добже, сынок, там Любцуречка спи, добже, на, цуцки, Маши уж спи. Потом обудился, ну, мы с Абейком, мы всех там, пошлями с тими карбинами, о, мы так, мамуся, так, добже, спи, лята, десь там тен сынок в сне, а сам, ну, дитяк еще, что он там потрафил. Или і так поляці призвичаїли ще в тим потоші, що хтось за них, за Європу, за християнство гине, але не вони, і вони є ще на тих, хто гине. Обжуцаємо обельгами, ображаємо, зажуцаємо билицу. Ну, нестети, мами таке чоловіченство на день дійшовши. Я, власне, тлумачу велі українцям, які полагаємо, сугеруємо, що ПІС – то партія, яка призначена для того, щоб знищити українську національність, традиції, культури, пам'ять о армії Крайової, пам'ять о повстанчій українській армії, тільки для того, щоб знищити в огулі українську націю, зечить і спшедач кацапам. А я тлумачу, що не всичко так. І сам вілі, ніхто же політиці навіть за свободи, вони волям меч ПІС, політичним владом в Польщі. Не ж тих ліваков, шмуваков, тим смрут і шмеча, то дегенеративно, кодовців, дегенераковців, дичаков, СБ-ков, УБ-ков, які мільйонами нищили, мільйонами. Не як там жещ. А мільйонами нищили як поляків, так і українцям. Вивозили, а зараз то народ, який ніхто не ві, що то за народ, і розщедльон. Тобто вчора він був поляк, українець, а ютро він став розщедльоним, розпущеним народом десь в Сибирі. Для того українці-націоналісти волям меч мериторичні дискусії з пропольським, пронаціональним, не про маюмбовським партіям і донжить до своїх національних шущанських традицій замість того, щоб знов розпущати чим десь по Сибиріям, люб навіть не розпущати чим по тій самій Європі. Для того, що кіди те нації не вкупі війна гувна, а вкупі спуйноші разом те народи, їм дуже легко протиставити чим опор, протиставити будь-які загрози, загроження окупації мілітарного, духовного, морального, будь-якого, а не поєдинче. Так що Христос уродив чим, а цяла Польська чим шміє і негує тих дебілів і злодіїв, кодовців.